Уже стало доброю традицією для гуртківців моделювання та конструювання одягу щороку звітуватись про свою роботу. Свої досягнення гуртківці демонструють з великою гордістю та натхненням, адже вироби створюють власними руками. Гурток відвідують дівчата із сіл Біліївка, Логин, Гайворон, Ожегівка, Рубченки, Матвіїха, Надросівка та селища Володарка. Це учениці 4-х та 11-х класів. Мені подобається, я займаюся один рік. Раїса Миколаївна дуже хороша вчителька, вона завжди хвалить і дуже гарно пояснює. Перший рік недавно почала, з листопаду. Які ти вироби вже пошила? Плаття на ляльку, на себе, спідницею і кошельок. А чи важко навчатися тут? Ні, дуже легко. Найбільше мені подобається у гуртокові, що можна тут пошити все, що ти захочеш, і після цього показ буде. І перший рік. Які ти вироби вже пошила? Я пошила собі плаття, два ляльці і ось це. Важко навчатися? Ні. Зараз мені важко? Особливо, коли є бажання, то легко, а коли немає, то трішки важко. Протягом усього навчального року дівчата із натхненням працювали, творили і фантазували. А результатом кропіткої праці стали їхні чудові, оригінальні, неповторні сукні, блузи, шорти, туніки та спідниці. Тож усі присутні поринути у світ гармонії та краси, запросив ведучий свята Олександр Дичко, котрий досить професійно представляв кожну з моделей. У першій номінації прет-а-порте дівчата демонстрували вироби повсякденного та ділового стилю. Thank you.
Юні моделі отримали схвальні відгуки всіх присутніх в залі та гарячі оплески. Поки дівчата готувалися до показу в номінації «Одяг на ляльку», для гостей заходу співала Вікторія Нечипоренко та Ірина Шевчук. Не менше захоплення викликали оригінальні та неповторні сукні ляльок. Дівчатка творче підійшли до створення одягу на ляльку. Відчувався художній смак та їх вишукана фантазія. Теплим та зворушливим був виступ найменших моделей Насті Сороки та Маші Осіпенко, котрі з радістю демонстрували елегантні сукні, які пошили мами, колишні випускниці гуртка моделювання та конструювання одягу. Yeah.
обрадували глядачів і виступи вихованців вокальної студії. Женя Припишнюк та Настя Ушакова дарували мелодійні пісні. Оригінальні вечірні та бальні сукні просто зачаровували. Дівчата демонстрували вишуканий одяг от кутюр. We'll be right back.
Хмельницькі друзі гуртківців, педагоги та учні шкіл дарували юним модельєрам бурхливі оплески, які були для них найвищою оцінкою за їх працю. Звичайно, було шкода, що свято завершувалося, адже безліч позитивних та теплих емоцій залишилися в душі та серці кожного з присутніх. Директор Центру творчості дітей та юнацтва Петро Браченко відзначив плідну та наполегливу працю юних майстринь швейної справи, вручивши подяки. І цього року нас, юні красуні, очарували своїм показом одягу те, що вони навчилися на протязі року. Я надіюся, що більшість із них продовжують навчання в наступному році і ще найкраще нам покажуть свої вироби, те, що вони своїми зробили руками, не тільки для себе, а для своєї родини. Так що побажаємо їм успіху, щоб вони надалі навчались і радували нас своїми виробами. Цього святкового дня свідоцтва про закінчення навчання в гуртку моделювання та конструювання одягу урочисто отримали випускниці Вікторія Ткаченко, Надія Коваль та Яна Осадчук. Випускниці зі сльозами на очах дякували своїй наставниці Раїсі Каплан за теплі години спілкування та мудрі поради, за щедро засіяні зерна таланту, які обов'язково знадобляться в житті, гарними креативними сходами по-своєму, неповторними, вишуканими. Ми вам безмежно вдячні за всі роки навчання в вашому гуртку. Раїса Миколаївна, ви вклали в нас душу і... Вдячні. Раїсо Миколаївно, приходячи до вас, ми ніби відпочивали. Ми працювали, але душевно ми з вами відпочивали. Ми дуже вдячні вам за ваше тепло, за вашу доброту і за ваші поради. Дякуємо вам безмежно. Раїсу Миколаївну поважають, люблять, а найчастіше обожнюють всі вихованці. Кожне її заняття чекають з нетерпінням. Її випускники підтримують з нею зв'язок протягом багатьох років, адже вміння і навички, які отримали від Раїси Миколаївни Каплан, одного із найдосвідченіших педагогів Володарського центру творчості дітей та юнацтва, залишаються на все життя. Не могла стримати сліз і Раїса Миколаївна, дякуючи своїм вихованцям за терпіння і наполегливість у навчанні. Бажаю нашим випускникам, щоб доля склалася, щоб поступили, куди мріяти, щоб все вдалося. А зрештою будемо продовжувати працювати і вдосконалювати. Бо, бачите, навіть четвертий клас – це зовсім малесенькі діти, але пошили які красиві плаття. Дуже-дуже вам вдячна, дуже-дуже пишаюся вам. У своєму виступі наставниця розповіла про унікальність цієї групи не лише у творчому піднесенні, а щодо імен, які цього дня за народними прикметами стали для однієї з вихованок гуртка символом віри і здійснення найсокровеннішого бажання. Йдеться про те, що гурток відвідували дві Віки, дві Олександри та чотири Насті. Саме між ними і стала Аріна Павлова. З хвилюванням та трепетом промовивши побажання, щоб тато, який наразі виконує свій громадянський обов'язок у зоні АТО, повернувся додому живим. І щоб всі захисники української держави зі сходу країни повернулися до своїх родин живими і здоровими. Я хочу, щоб всі жили під мирним небом і щоб кожен воїн повернувся додому. Дитячі зворушливі слова розчулили всіх присутніх у залі. У кожного на очах бриніли сльози. На цій схвильованій та теплій ноті завершилося свято.